Одні забороняють, інші дозволяють. Погодження на незаконні реконструкції в історичному центрі Львова інвестори отримують у Києві. Якщо міське та обласне управління охорони історичної спадщини відмовляють у дозволі, забудовники звертаються до Міністерства культури. Далі, аби узаконити такі роботи, платять 1500 гривень штрафу. У Львові у зоні ЮНЕСКО і зараз тривають незаконні роботи, які не отримали погодження мерії. До прикладу, біля ресторану «Вежа крамарів» на проспекті Свободи, де під виглядом заміни плитки заливають бетонний фундамент під самими стінами костелу єзуїтів. А також облаштування ресторану в цокольному поверсі музею «Арсенал», на який інвестор теж отримав дозвіл у Міністерстві культури. На реконструкцію цього приміщення дозволу міське управління не давало жодного. Є підпис обласного управління охорони культурної спадщини, пан Потюк може вам пояснити, які були плани. І є погодження Києва, є погодження з Міністерства культури. Інші випадки є, це ті, які освячені з Міністерства культури, я б так сказав. Коли підпис не ставить міське управління, обласне інколи ставить, інколи не ставить. Ви мені скажіть, яким чином? Я зараз кажу. Яким чином проектно-кошторисна документація і всі узгодження і погодження прийшли всі депутатські слухання? Що в місті, що в області? Аби зупинити руйнування історичних пам'яток, міська влада змушена у таких випадках звертатися до суду.